Село Боратин є центром одноіменної громади, заснований понад півтисячоліття тому. Перші згадки датуються 1511 роком. Територія, власне, історичного Боратина знаходиться по річці Стир, і вона доходить до цієї долини, яку, на жаль, зараз забудовою не видно. Така панорама на все село відкривається на укріпленні, яке звели наприкінці 19 століття, нині відомому як Боратинський форт. Сюди приїздили тренуватись солдати російської армії, найчастіше ті, які дислокувались у Володимирі. Літні табори організовувалися, солдати російської армії, в той час, як територія належала, вони тут проводили різноманітні маневри. Згідно з легендами, під фортом було підземелля, але його так і не знайшли. В самому центрі форту – могила таємничого розвідника, якого стратили австрійці. Форт – лише перша зупинка екскурсії Боратинською громадою, яку організовує сільська рада для місцевих та тих, хто нещодавно перебрався у громаду. Транспорт до форту – той, що використовували у 19 столітті – коні та підвода. До таких екскурсій також долучаються ці гривасті наші друзі. От, ви самі бачили, ефект просто вражає. Вау, правда, як ці коні біжать. Частина екскурсії – традиційним транспортом, автобусом. Дорогою екскурсовод розповідає всілякі цікавинки. Наприклад, звідки ж взялась така назва у села? Від слова, власного слова, Борята. Колись ім'я таке було, версію таку, і від цього пішло якби Борята. Дорогою їдемо і розглядаємо чеське поселення. Виявляється, чехи тут уселились у 1870-х роках. Бо земля була дешева і добра для ведення сільського господарства. Спочатку чеська колонія нараховувала 14 сімей, потім сюди приїздило більше чехів. Будували великі хати, тому що, по-перше, сім'ї були великі. На нових територіях чехи заводили успішні господарства, в яких так само, як у німецьких, широко застосовували сільськогосподарські машини та новітні досягнення агрономії. Тут вирощували високоякісні сорти хмелю. Крім цього, чехи дбали про навчання дітей. Перше – галузь освіти. Вони зразу взялися, дітей було багато, треба було вчити все. В них не було такого поняття чи звідси, що діти повинні там навчитися писати або букви, все. Треба було нормальну освіту. Спершу школи були на громадських засадах, у домівках людей, потім сім'ї скидались у спільну казну, аби звести окрему будівлю школи. Також чехи звели євангелістсько-реформаторський молитовний будинок. Нині тут свято Хрестовоздвиженський храм Православної церкви України. Всередині хори були, вони там і збереглися сучасно, значить лавки, так як в католицьку, і був орган. Коли чехи після Другої світової війни покидали Боратин, то намагались забрати з собою і орган. Але його на кордоні не пропустили і розбили. За часів Радянського Союзу про село знали завдяки розташованому там дріжджовому заводу. Нині на його місці має склади підприємство «Волиньфарм». Подібні екскурсії Боратинською громадою планують організовувати і надалі. Крім вже розробленого маршруту, у сільській раді кажуть, що додадуть нові зупинки. Наталка Коваль, Василь Марищук, 12 канал.